Держава у смартфоні. Оцифрування документообігу в уряді вирішили починати з водійських посвідчень. Уже в листопаді для демонстрації свого права на керування авто достатньо буде лише смартфону. Змінили і правила отримання водійських посвідчень. Деталі у сюжеті Ірини Баглай. Забула права в іншій сумочці. Узяв техпаспорт від іншої машини. Такі пояснення постійно чують патрульні, коли їм не можуть показати посвідчення. Менш ніж за рік через це були оштрафовані 160 тисяч водіїв. Поліцейські в деяких випадках штрафують за відсутність фізичного бланку, а не за відсутність права на керування транспортним засобом. Це неправильно. Держава, перевіривши здатність громадянина керувати транспортним засобом, прийнявши від нього іспити, вона надала в першу чергу право на керування транспортними засобами. Відтепер достатньо буде мати на смартфоні додаток із електронною версією своїх прав та техпаспорту. Щоправда, спрацює це, якщо ваше фото є в правоохоронній базі. Права старого зразка – час оновити. Адже хоч експериментально, але система запрацює вже з листопада. А от щоб отримати право на керування, іспит з водіння доведеться тепер здавати перед камерою. Хоча в МВС кажуть, відеофіксація не лише унеможливить хитрощі, коли екзаменатор за гроші може допомогти випускникові, а й стане доказом для свідомого претендента на звання водій. Це в тому числі і певний захист прав і інтересів громадянина, який складає іспит. Ми якраз намагаємось максимально створити умови, об'єктивності складання іспиту і можливості довести, що ти дійсно нормально здавав іспит. Хоча в автошколі вважають, на практиці це може лише посилити нервування випускника. Чисто чоловічий фактор, волнення у людей грає роль більше. Якщо людина вчора їздив спокійно по місту, в пробках, везде прочее, сьогодні він садиться, підходить тільки к машині, і у нього вже трясуться руки, ноги, як він може здати? Тому він і не здає. Не тому, що він не вміє, а тому, що він хвилюється. Зі складанням іспитів не варто затягувати. Якщо раніше після закінчення автошколи можна було зачекати до 10 років, то тепер на отримання посвідчення є тільки 2 роки. Це дуже правильно, тому що людина закінчив автошколу, і він має одразу ж йти здавати екзамени, поки у нього є знання. Через 10 років, коли вже помінялись і правила, і його, скажімо так, самочувствие, здоров'я, автомобілі помінялись, все, він тепер надумався йти здавати. 2 роки – це срок, на який медики дають справку. Окрім діджиталізації водійських документів, в МВС вирішили і полегшити процедуру отримання номерних знаків на авто. Тепер це можна зробити незалежно від реєстрації у будь-якому регіоні із широким вибором цифрових комбінацій. Можна буде вже обрати не той номерний знак, який фізично перебуває в цьому територіальному сервісному центрі, а той номерний знак, який ще не зайнятий і не встановлений на інші транспортні засоби. Тож у минулому може залишитися дороговартісна можливість отримати так звані козирні номери, як-то 4 сімки. Ірина Баглай, Андрій Раман, Павло Лисенко, подробиці, телеканал Інтер.